Почему украинцы вынуждены вдвое переплачивать за газ отечественной добычи, требует выяснить нардеп Сергей Каплин. Схема, которую внедрил экс-премьер Яценюк, позволяет менеджерам «Нафтогаза» зарабатывать миллионы, продавая населению украинский газ, себестоимость которого максимум 3,5 тысячи гривен, по цене европейского почти 7 тысяч гривен за 1000 кубов. Такое заявление сделал лидер социал-демократической партии. Мы переплатили майже 2 мільярди доларів. Ми звернулися до Верховної Ради України з вимогою створити тимчасову слідчу комісію, аби розслідувати цю неправду, яка перша пролунала з вуст екс-прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Ми звернулися до НАБУ, до Генеральної прокуратури. Будемо звертатися до міжнародних правоохоронних організацій з вимогою поставити крапку в усіх інсинуаціях, пов'язаних з комунальним і газовим питанням.